Зараз до ще однієї доволі таки скандальної теми. Це сталося сьогодні. Папа Римський виголосив нову скандальну промову, заговоривши про велич Ерефії та назвавши росіян спадкоємцями Великої імперії. Відповідною заявою понтифік відзначився в межах всеросійської зустрічі католицької молоді в Санкт-Петербурзі 25 серпня. Ніколи не забувайте про спадщину. Ви – нащадки Великої Росії святих, правителів, Великої Росії Петра I, Катерини II, тієї імперії великої, освіченої, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини. Ви – нащадки Великої Матінки Росії. Крокуйте вперед з цим. І дякую вам. Дякую за ваш спосіб бути, за ваш спосіб бути росіянами. Цікаво те, що тексти виступу Папи Римського Франциска, які опублікувала прес-служба Ватикану та сайт Римсько-католицької архієпархії УРФ, відрізняються. Відтак, Ватикан Ньюс не оприлюднив абзац про Велику Росію, але ці слова понтифіка можна почути на відео на сайті Римсько-католицької архієпархії в РФ. І от в МЗС України висловили жаль у зв'язку з тим, що Папа Римський Франциск поширює російські великодержавні ідеї. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Він навів цитату з промови понтифіка і зазначив, що саме такою імперіалістичною пропагандою, духовними скрепами і потребою в порятунку Великої Матінки Росії Кремль виправдовує вбивство тисяч українців та українок і знищення сотень українських міст і сіл.